Четвертий міжнародний фестиваль «Дніпро Puppet Fest» продовжує дивувати каскадом цікавих вистав. Чергова відбулась 19 січня. Актори Полтавського академічного театру «Ляльок» привезли спектакль «Різдвяна ніч» за мотивами оповідання Гоголя. Створити феєрію гротеску їм допомогла навіть сама сцена. Теж незвичайна. Дійство відбулось у концертному залі колишнього кінотеатру «Супутник». Провідником на виставу для обраних глядачів міг стати сам Микола Васильович Гоголь. У чому штука і чи був на сцені чорт, розкаже наш культурний оглядач Фауст. У колишньому кінотеатрі «Супутник» – велике свято. Двері цієї малознайомої сцени для містян прочинив фестиваль «Дніпро Puppet Fest». Його керівник у захваті. Дуже приємно, коли в залі панує атмосфера збудження, коли всі чекають лише на початок вистави. Отже, ми розпочинаємо третю виставу на четвертому фестивалі «Дніпро Puppet Fest». Ваші оплески! Нею стала вистава за колоритною повістю Гоголя «Різдвяна ніч». До Дніпра її привезли актори Полтавського театру, режисер-постановник Олександр Іноземцев. У Дніпро Puppet Fest-і полтавські гості беруть участь уперше, а до гастролей їм вже ж не звикати. Вони виступали на різних сценах, як в Україні, так і за її межами. Різдвяну ніч добре знають глядачі країн Прибалтики, а ще Грузія та навіть Туніс. Цей спектакль – родзинка їхнього репертуару, розповідає пані Тетяна, директорка театру. А пов'язано це з унікальною мовою акторів. Ми є наслідувачами Миколи Гоголя. Полтавщина – це є його батьківщина і, безумовно, наша мова, полтавська мова, вона є виключно тільки в нас. До речі, про мову. Цей спектакль возили світом лише українською. І це ніяк не завадило йому полюбитися закордонному глядачеві. Не чіпай, батьку! Що? Не чіпай? Та я зараз тебе всю душу вип'ю. Що? Ай! Навіть якщо люди не розуміють української мови, то сюжет і виставу вони розуміють повністю. І обов'язково запрошують нас. У нас були такі випадки, коли люди потрапляли на міжнародний фестиваль, бачили нашу виставу і потім вже запрошували до себе з цією ж виставою. Триває вона трохи менше години. Герої усім знайомі, як власне і історія. Вистава багатопланова. Грають як самі актори, так і вертепні ляльки. Але не в них закуркована справжня магія. Вона у взаємодії ляльок із акторами. Тут працює лялька вертепна, і буквально секунду ця лялька відходить на інший план, і актор виходить в живому плані, в цьому ж образі, але в живому плані. І далі йде там якийсь такий гротескний танок, після чого актори знову повертаються, знову з'являються ці дві ляльки, і дія продовжується далі. Місяць, а де ж віна? Пропав. Їй-богу, пропав, наче чорти його вхопили. Сміється, хинув такий старий п'яниця. Одного із мешканців Диканьки, батька Оксани, який залицявся до Солохи, Чуба, грає Микола Вітрюк. На думку актора, його персонаж є позитивним. А ще, каже, він дотепний. В ту складну ситуацію, коли він попадає, він виходить, знаєте, із юмором. Таким, знаєте, щирим юмором, він піддіває кума одного там іншого. Ну, вистава надзвичайно атмосферна і цікава. Тут все позитивно. Негатив переможений навіки. Пану Миколі взагалі ця вистава дуже цінна, бо червоною ниткою пройшла крізь усе його творче життя. Замолоду він грав Вакулу, потім сільського голову. Тепер доріс до ролі Чуба. Я тільки починаю грати, починаю шукати, тому що це образ надзвичайно різноманітний, надзвичайно глибокий, надзвичайно цікавий. Пані Солохо, отверзі! Ой, сховайте мене, господине! Пані Солохо! Не можна мені з ним зустрічатися! Лізьте в ландух! Пані Солохо! Не в ландух, не в ландух! Мені однаково! Пані Солохо! Іду! Клятий, як двері висаде!
Навіть потрапити на магічну виставу можна було незвичайним способом. Кожен прихильник творчості Гоголя, хто принесе примірник його творів, міг отримати квиток безкоштовно. Звісно, якщо відповість на кілька питань щодо загадкової постаті автора. Проте вони більше не очікувані, ніж складні, каже керівник Puppetfest. Люди готуються, наприклад, з приводу творчості або біографії Гоголя. А я питаю, наприклад, чи були уси у Гоголя? І перші 3 секунди – це просто кайф. Не головне з'ясувати, чи знає людина творчість. Головне, щоб людина вийшла з якоїсь такої зони свого комфорту і відчула посмішку. Пані Оксані дісталося справді непросте питання – Гоголь російський чи український письменник? Гостя не розгубилася, відповіла всесвітній, адже пояснює, теми його творів вічні і стосуються всіх людей, незважаючи на етнос. Діти, студенти дуже мало читають. І хотілося, щоб хоча б такі акції привертали уваги до книг, до тих творів великих письменників, які дійсно повинні прочитати кожна людина, освічена людина. Між іншим, більшість акторів свого часу навчалися саме у Дніпрі, а те, що дійство відбувалося в колишньому кінотеатрі «Супутник», наштовхнуло одного з них на асоціативну паралель. От оцей «Супутник», щоб він знайшов, знаєте, таку нормальну, хорошу орбіту і довго-довго кружляв і радував і Полтаву, і Дніпро, і всю Україну.